Ще 3 тижні тому навпроти будинку номер 7 по вулиці Лахтінська росли клени, в'язи, каштани та тополі за вишки понад 3 метри. Нині ж від дерев залишились лише колоди, каже місцевий житель Віктор Фощан. Вони не були сухими. Можливо, серед них, я не виключаю, що серед них, можливо, є, які варто було б, може, і подивитися, і спиляти. Але от в мене фотографії залишили, як подивилися, які там пеньки, які там колоди. Повірте, воно в жилопі, жилопі 100 років ще живо. Віктор Фощан каже, за цими деревами доглядала ще його покійна дружина. Пиляли рослини впродовж 3 тижнів та завершили 17 червня. Жителька цього ж будинку Ірина вважає, що дерева спиляти було необхідно, адже серед них були сухі. От я сиділа з тої сторони возле під'їзду, ветка ламається і падає прямо на дорогу, махвий любимий чоловік, ну, йти, любой, і могло би... Віктор Фощан звернувся до керуючої компанії будинку «Місто для людей». Там чоловікові сказали, що це не їхня територія. У відділі житлово-комунального господарства районної адміністрації Запорізької міської ради по Хортицькому району пенсіонерові повідомили, що на спилювання дерев були всі дозвільні документи. Зараз скажу, з ким я там зустрівся. З начальником відділу житлово-комунального господарства Бачин Сергій Олександрович. Він сказав, все по закону. Все ми дослідили, дерева погані, ваші люди поскаржились, воно впало там на якусь машину, щось там десь, якась гілка, щось там, ми програли штрафи, ну і так далі. І я кажу, хлопці, а де 100 кубів дерева? Десь 4 тисячі куб зараз підходить. Куди вони ділися? Давайте умножимо 100, так. Ми їх утилізували. Акт, все є. Як це можна було утилізувати? Куди? В управління екобезпеки мені сказали спеціаліст, ой, де як я забув, Тетяна Петровна Пазинів, сказала, що тут будуть висаджені нові дерева. У районній адміністрації Запорізької міської ради по Хортицькому району ситуацію прокоментувати пообіцяли пізніше, адже голова адміністрації знаходиться нині у відпустці. В управлінні з питань екологічної безпеки міської ради розповіли, що спеціальною комісією були обстежені дерева по вулиці Лахтінська, 7. За його результатом складено акт на видалення аварійних та сухостійних насаджень. Скільки по вулиці Лахтінській, 7 саме дерев підлягало? 21 дерево. А він каже, виробили 25, ну це приблизно. Це він каже. Ага. Управління з питань екологічної безпеки не має функції контролю, на те є інші органи. Це може бути інспекція з благоустрою міської ради. В цьому акті членами комісії зазначено у висновках, що висадити замість видалених молоді дерева декоративних порід та забезпечити догляд за ними. Висаджувати нові дерева повинна районна адміністрація Запорізької міської ради по Хортицькому району, зазначила Юлія Іванова. Суспільне надіслало інформаційний запит до інспекції з благоустрою Запорізької міської ради, аби дізнатися, скільки точно було спиляно рослин за цією адресою і чи були серед них молоді. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.